Ужгородка Тетяна Клев'яник допомагає ЗСУ з березня 2022 року. Вона плете маскувальні сітки та чугайстрів. Жінка каже, навіть одну вільну годину в день можна використати з користю для військових. Якщо людина на третій рік не зрозуміла, що це треба, то я навіть, я в розгубленості, чесно кажучи. Бо всі ми спочатку, можливо, десь хтось розгубився, можливо, десь хтось скоріше, десь хтось пізніше до цього прийшов. Але якщо я можу допомагати захистити мою країну, то є мій, хай невеликий, хай якийсь там 0,01% моєї допомоги, то це я маю зробити. Я думаю, кожен знайде, хто захоче, знайде свою нішу. Так що тут все лежить тільки від бажання людини. На найбільшу частину чугайстра Тетяна витрачає близько 3 годин. З літа 22-го року от ми робимо і такі костюми. Скільки встигаємо, але робимо. Бо це хлопцям теж треба. Сіточки, в першу чергу сітки, але костюми теж забирають від нас. От на зараз іде більш отакого весняно-літнього, зеленого кольору, хоча є і коричневі, декуди просять і такого більше грязьового болотного кольору. Окрім чугайстрів, волонтерки плетуть і маскувальні сітки. Стандартний розмір сітки 4x6 метрів. Виготовляють також і більші. Розповіла координаторка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар. Замінюють одна одну волонтерки на будь-якому етапі роботи. На локації до 10 чоловік може вміститися на одні. Звісно, коли дуже багато, теж ніби не добре, але так не виходить, тому що все рівно люди, хтось приходить раніше, хтось приходить пізніше, і в них так, що, можна сказати, що завжди місця хватає всім, скільки б їх не прийшло. Тому я не думаю, що буде в нас якась проблема, якщо їх прийде більше. Трошки в кожного свої проблеми появляються і менше стає людей. Тому закликаємо, щоб приходили, хто має можливість, хоч на годинку. Тканину безкоштовно віддають небайдужі ужгородці. Також купують спеціальний матеріал за гроші, які збирають на тематичних ярмарках. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне. Новини.